Dear students, dear seventh formers, we're going to start our second lesson today. So today we're talking about the London museums. There are so many museums in the territory of London, and we're going to talk about some of them. Also, grammar revision. Grammar revision, we talk about different grammar tenses that you have already learned. And we will try to make up these questions using the special question words, the question words. Складаємо спеціальні питання з використанням питальних слів, повторюємо граматичні часи, які вивчили до цього моменту. Це наша grammar revision, граматичне повторення. Ну і також тема Лондонський музей. So, read, translate and answer the questions. Exercise 2, page 133. Open your textbooks, please, and find this page 133, exercise 2. So we have, look through the information in the tourist leaflets. Which of the following museums will you recommend to your friends who? Look through, продивіться інформацію в туристичних замітках. Які з наступних музеїв ви порекомендуєте вашим друзям, які? Who are interested in natural life, які цікавляться життям природи, who are fond of history of ancient civilizations, які цікавляться історією древніх цивілізацій, who would like to know more about life on the earth, які хотіли б знати більше про життя на Землі, на планеті Земля, on the earth, who want to become a fashion designer in future, які б хотіли стати дизайнерами моди в майбутньому, who studies information about natural disasters, друзі, які цікавляться інформацією про природні катастрофи, who is good at making model planes, які гарні у виконанні, у створенні модельних літачків. So we have Natural History Museum, Science Museum, Natural History Museum, природничий музей, музей, де можна побачити динозаврів, ну і інших таких первісних істот. So let's look at the information, at the leaflet. The museum has exhibits on everything from dinosaurs to diamonds. You can see a full-size blue whale or get a close look at Tyrannosaurus Rex. You can find out about the history of human race, what an earthquake feels like, or how a volcano erupts. Багато нових слів у цих текстах. Тексти нелегкі для читання. Бачимо exhibits, dinosaurs, diamonds, whale, Tyrannosaurus, also earthquake, volcano erupts. Музей має виставки з усього, від динозаврів до діамантів. Ви можете бачити у повний зріст блакитного кита, або одержати такий детальний погляд, близький погляд на тиранозавра Рекса, да, на первісного динозавра. Ви можете з'ясувати щодо історії людської раси, find out, отримати інформацію, можна так, а взагалі find out – це з'ясовувати, як відчувається землетрус, тобто всього скоріше, що в цьому музеї прям симулятори такі знаходяться, де ми можемо це відчути, як от землетрус відбувається, або як відбувається виверження вулкану, вулкан, volcano erupts, виверження. So that was the Natural History Museum. The Science Museum, музей науки.
Нагадую, що це у нас знаходиться в Лондоні, можна відвідати ці музеї. You can check out some real space rockets. You can a trip on the motion ride simulator. You can record your own radio program. You can find out about the history of medicine. You can sit back and see a breathtaking show in the IMAX cinema. So what we have? Ви можете перевірити деякі real space rockets, реальні космічні ракети, да? Тобто знайти, побачити реальні космічні ракети. Ви можете поподорожувати у motion ride simulator, такий рухливий симулятор. Так. Далі, you can record, ви можете записати свою власну радіопрограму. Ви можете з'ясувати, дізнатися щодо історії медицини. Ви можете сісти і побачити захоплюючи дух шоу, breathtaking, тобто шоу із завмиранням подиху в кінотеатрі IMAX, IMAX Cinema. Ось це такий у нас Science Museum, музей науки. Дуже цікаво, і природничий музей, і музей науки, техніка. Просто дуже-дуже цікаво. Next, the British Museum. Третій музей, британський музей. Так, що тут, які нам виставки тут пропонують? The museum has exhibits covering every period of human history. The museum boasts the fantastic collection of ancient mummies, both human and animal. You can explore the king's treasure found in the Sutton Hoo burial ship, or the life and times of ancient Rome, Africa, and Japan. Музей має exhibits, експонати, які зображають, покривають кожну період людської історії, або які описують кожний період людської історії. Музей хвастається, boasts, хвастається фантастичною колекцією древніх мумій і людських, і тваринних. Ви можете дослідити коштовності, королівські коштовності, які знайдені в поховальному кораблі Sutton Hoo, або життя і дізнатися про життя і часи Древнього Риму, Африки і Японії. Тобто, от цікаво, The Sutton Hoo Burial Ship, можна загуглити, подивитися на цей поховальний корабель. Тобто, це така історична також пам'ятка, дуже цікава, як ховали людей. Так, от, що туди клали, ви знаєте, що раніше, такі в древні часи, да, що ховали людей, кладучи різноманітні коштовності, одяг, ну, інші речі. Victoria and Albert Museum. The museum has one of the world's largest collections of art and design, everything from spoons and shoes. The most fun displays are probably the fashion and jewelry, which go back to 1600s. There are lots of activities on offer, such as dressing up or making masks. Музей Вікторії і Альберта, тож теж цікаво, на малюночках скульптури якісь бачимо, так? Музей містить одну із світових найбільших колекцій мистецтва і дизайну. Все, починаючи від ложок до черевиків. Спун, ложка. Так, the most fun displays, не такі найцікавіші виставки, а probably the fashion, тобто, фан – це веселощі, ну, не можна назвати, да, тобто найвеселіші виставки, тобто, ну, перекладаємо так от найцікавіші виставки, probably вирогідно мода і коштовності, які датуються початком 1600-х років. Є багато діяльностей, які пропонують такі, як dressing up, перевдягання або створення масок. Тобто такі мастер-класи такі теж проводять. And what we have?
Example, my friend Ilona is planning to become a fashion designer in the future. I believe that she will enjoy her visit to Victoria and Albert Museum in London because it has one of the world's largest collections of art and design. Моя подруга Ілона планує стати модним дизайнером з моди в майбутньому. Я вірю, що вона буде насолоджуватися її візитом до музею Вікторії і Альберта в Лондоні, тому що він має одну з найбільш колекцій у світі з мистецтва і дизайну. So now we are coming back to the questions that we have upper. So we should find out if our friend is interested in natural life. So what museum can we recommend? Який музей ми можемо рекомендувати, якщо наш друг цікавиться природничим життям? Ну, звичайно, що the Natural History Museum. We recommend the Natural History Museum. Fond of the history of ancient civilizations. The history is here, yes, the British Museum. So we can recommend the British Museum because here we can find out more about the life and times of ancient Rome, Africa, and Japan. Next. Who would like to know more about life on the earth? Про життя на планеті, так? Ну, давайте про життя на планеті, в принципі, той самий ми можемо взяти. Natural History Museum. Yes, a Natural History Museum. Next. Who want to become a fashion designer in future? So, for future fashion designers, we recommend Victoria and Albert Museum because they provide there the dressing up or making masks workshops. And other interesting activities. Тобто майстер-класи з перевдягання, з розробки одягу в музеї Альберта і Вікторії. Так? Next, who studies information about natural disasters? Інформація про природні лиха. Ну, от інформація про природні лиха, звичайно, що тут volcano erupts. Volcano eruptions, it is in the Natural History Museum. Is good at making model planes, моделі літачків. Ну, це техніка у нас, technology, right? So that is the Science Museum. We recommend to visit the Science Museum. So that was exercise 2, page 133. And we continue. And now we have the grammar revision, exercise 1, page 136. So please find this exercise 1, page 136. So lesson 9, grammar revision, exercise 1. Work in pairs, read the information in the leaflet, take turns to ask and answer the questions given below. Попрацюйте в парах, дайте, прочитайте інформацію в замітці, поміняйтесь місцями, щоб задати питання і дати відповідь на питання, подані внизу. У нас є нижче питання, але ми подивимося з вами на саме оголошення. This is the advertisement. Madame Tussauds Waxworks Museum. Музей воскових фігур Мадам Тюссо. Wax, віск. Ну і Мадам Тюссо – це, відповідно, власна назва, ім'я жінки. Baker Street, London. Baker Street, London. So, вулиця Baker Street в Лондоні. Open every day except Christmas Day. Відкрита кожного дня, окрім різдвяного дня, from 10 a.m. till 5:30 p.m. З 10 ранку до 5:30 вечора. Adults, 8 pounds 75 and children 2 pounds 50. Тобто тут записана нам оплата, яку ми можемо з вами проплачувати за відвідування, цього закладу.
adults, children, pounds. Значок на фунты, pounds. And let's answer these questions, but we will not, I will write for you. Я для вас записую, а ви напишете, ви дивитеся і запам'ятовуєте. So what place does the leaflet give information about? Про яке місце ця замітка дає інформацію? Зверніть увагу, питання прийменник стоїть в кінці питання. Про яке місце подається інформація? What place does the leaflet give information about? The leaflet gives the information about the madam Tussauds, very difficult, Tussauds Wax Works Museum. The information about the madam Tussauds Wax Works Museum. Замітка дає інформацію про музей мадам Тюсон. Можна оголошення дає інформацію. Where is the place situated? Де знаходиться місце? This place is situated on Baker Street. On Baker Street in London. In London. So this place is situated on Baker Street in London. Next, when is it open? Коли відкрито? It opens at 10. In the morning. Так, ми можемо AM замінити на in the morning. Відкрита о 10 ранку. When does it close? Коли зачиняється? It closes at 5:30 p.m. So such time for us, that is the evening time, 5:30. Закрито о 5:30. How much does it cost to get in? Скільки коштує туди, щоб туди увійти? The ticket for adults costs £8.75. Pounds. Yeah, I got lost. I lost the letter P. The ticket for adults costs £8.75, and the ticket for children costs how many? £2 and how many? And 50. £2 and 50. That's good. That's very good. So we are going forward and we answer the questions using this leaflet. Yes, having this leaflet. And now exercise 3, page 137. Open this task, please. And what we have here, I'm scrolling down. One more time, 137. Yeah, so we have a grammar task. And probably that will be the last one. Yeah, this is the third last task. Третя остання вправа. Також над нею попрацюємо. Вона така немаленька досить, так? Багато чого нам тут треба підставити і розібрати. So, circle the correct words. Обведи правильні слова. We have a dialogue. And we have the missing words. У нас є діалог і пропущені слова. So the first phrase, are you going next week? Дивіться, у нас варіанти where, when, who, why. Чому ти йдеш наступного тижня? Хто ти йдеш наступного тижня? Коли ти йдеш наступного тижня? Де, куди, звідки ти йдеш наступного тижня? От дивіться, тут підходить, звичайно, яке слово нам? Слово where. Куди ти йдеш наступного тижня? Where are you going
next week. Пам'ятаємо, що where має три переклади. Where are you going? Куди ти йдеш? Where do you live? Де ти живеш? Where are you from? Звідки ти? Слово where починає три питання, але має три переклади. Тому їх потрібно пам'ятати. I'm going to the British Museum. Іду у британський музей. Are you going with? З ти йдеш. Так, тобто бачимо whose, who, when, why. З чому ти йдеш? З коли ти йдеш? З хто ти йдеш? З чим ти йдеш? З чиїм ти йдеш? От думаємо, що нам тут? І відповідь яка? My friends Jane and Anne and their parents. Моєю подругою Джейн і Енн і її батьками. Тобто тут, відповідно, в принципі, переклада правильного я вам не назвала. От, для того, щоб ви з першого разу не здогадалися, що потрібно підставляти. Ну, а підставляти потрібно слово who. Who are you going with? З ким ти йдеш? Знову ж таки, питання з прийменником. Прийменник у нас ставиться в кінці питання, але коли ми перекладаємо, то ми починаємо з прийменника перекладати. На це потрібно обов'язково звертати увагу. Окей? So, next. We are going there underground. Ми їдемо туди underground метро. Дай нам треба сказати, який вид транспорту ми використовуємо, чим ми туди їдемо. With underground, by underground, on underground, in underground. Ну, якщо with underground, це значить фізично є ми, і є метро, і ми разом з метро кудись йдемо. От, нам такий варіант не підходить. Якщо ми підставимо on, то on використовується on foot. От, якщо пішки йдемо, то on foot повинно стояти. От, з транспортом, з видами транспорту, як ми подорожуємо, це йде by underground. So, by ship, by bus, by bike, by car, by underground. So, that is how it works. So, by underground. Їдемо на метро. On не підставляємо, with не підставляємо, ну і in відповідно так само. В метро ми не їдемо, ми яким видом транспорту, ким, чим. Їдемо, чим їдемо? Метро. Так, next. I am sure you have fun. Are you going to take pictures? Я впевнений, що ти, I'm sure you do have fun, going to have fun, will have fun, were have fun. Звичайно, ми говоримо про майбутню дію, що ви матимете веселощі, чи ви збираєтеся робити фотографії. Підставляємо will. Will вказує will future на майбутній час. I'm sure you will have fun. Якщо, дивіться, чому не підходить do нам не передає майбутній час. Структура going to, ви збираєтесь робити веселощі, можна, але має стояти you are going to have fun. Не вистачає a для структури to be going to. Will передає минулий час, також не підходить. Відповідно, нам підходить тільки will. The only one correct answer here in this gap number 4. So, Steve, no, we take pictures in the museum, but I going to buy some postcards and books. Значить, питання було яке? Чи ви збираєтеся робити фотографії? Ні, ми... це у нас п'яте. Ми не можемо в музеї, але ми можемо в музеї, ми не в музеї. Wouldn't, ми б не брали фотографії в музеї. Ну, зазвичай в музеях не дозволяється фотографувати, а відповідно can't take pictures in the museum, but I, number 6, to buy some postcards and books. Але я збираюся купити якісь листівки і книжки. Тут ми бачимо структура going to be going to, збиратися щось робити.
то тоді, якщо ми знаємо інфінітив, структура to be going to, а у нас підмет I, то відповідно to be змінюється на таку форму, щоб вона була підходила для слова I. І тоді ми підставляємо am. Isn't не підходить, бо isn't для he, she, it. А не підходить це для we, you, they. Ну, а is це так само, як isn't, тільки стверджувальна форма. Is для he, she, it. Якби було, but he is going to buy some postcards, це також підійшло б. Але у нас підмет I, тому тільки am going to buy. Next, Dan, you love them. You love, тобі сподобаються. Ти їх полюбиш, да? Тобто тобі вони сподобаються. Але слово they, ми то перекладаємо, вони тобі сподобаються. You will love there. А, хоча в принципі не вони, а взагалі це тобі сподобається. Так от краще you love it there. Тобто тобі там сподобається цю атмосферу. Ми можемо тут it підставити. Тобто you love it there. А можна підставити, в принципі, you love them there, вони тобі сподобаються. Тобто, що, якщо мова йдеться про листівки і книжки, то в такому разі можна і them підставити. А якщо я маю на увазі атмосферу, воно тобі сподобається. You will love it, наприклад, да? Тобі це сподобається, то it підходить. Тобто в цьому реченні нам підійде два варіанти. D and A. It's not a problem. Два варіанти, в принципі, логічно. Якщо маю на увазі реакцію на postcards, books, ставлю them. Якщо реакція на атмосферу, взагалі тобі це сподобається, то ставлю it. I it last year. Я це минулого року. Да, тобто last year підказка, відповідно, нам щось треба обирати в минулому часі, так? Will visit, visited, going to visit, am visiting. Обираємо, звичайно, минулий час visited. I visited it last year. Will visit, відвідаю, не підійде. Going to visit, не підходить нам початок. I am going to visit, по змісту не підходить і не вистачає am is are. I am visiting it last year, також дурниці, тому що am visiting вживається для передачі теперішньої тривалої дії в теперішньому часі. For the present continuous tense. The only one possible answer is visited. So, gap number 9. Are you leaving tomorrow? Що ми маємо? Трошки зменшую, тому що не все нам видно, так? Are you leaving tomorrow? Ви їдете завтра, і відповідь we're leaving 9 o'clock. Ми від'їжджаємо о 9:00, так? Значить, в принципі, відповідь по часу в 10-му пропуску. Тому тут ми, звичайно, будемо питати, коли ви від'їжджаєте завтра. When are you leaving tomorrow? Зверніть увагу, when do you leave tomorrow? When are you leaving tomorrow? Яка різниця, якщо... Звичайно, що правильний варіант when are you leaving tomorrow для в present continuous tense передаємо заплановану майбутню дію. Тому ми тут бачимо а і бачимо інгове закінчення біля дієслова. Це свідчить про те, що дія відбувається зараз або це запланована майбутня дія. When are you leaving tomorrow? We are leaving by 9 o'clock варіанти якісь такі дивимося, да? We are leaving 9 o'clock, we are leaving by 9 o'clock, after 9 o'clock, at 9 o'clock, on 9 o'clock. Ми покинемо до 9 години. Ну, зазвичай з часом, коли ми уточнюємо час, коли ми покидаємо, да, то
конкретно ми говоримо at 9 o'clock. We are leaving at 9 o'clock. After, після 9, by, до 9, on, ну, припадає на, on, має після on стояти порядковий числівник, 9. На 9 серпня, наприклад. On September the 9th, вересня, точніше. Да? От, а тут нам точний час, the precise time, so we will choose the answer C, at. Number then, well, have a good time. Що ж, май гарний час. І Стів відповідає, I have a good time. Так, я збираюся це мати, так? Have a good time. Можна тут, дивіться, I will підставити. Так, я буду мати, I will. I will. Бо тут підстави I'm going to, після to ставить, повинно стояти дієслово. I am, am не підходить, тому що реакції have a good time, I'm not going to. Тобто тут структура збираюся, не збираюся, I am, я є, і I will, я буду. Тобто краще нам тут, звичайно, will правильно підставити. Ми говоримо так, що дійсно я буду мати гарний час. I will have a good time. And I phone you from there. Я зателефоную тобі там. А, стоп, я ж, дивіться, я на 11-й пропуск подивилася на 12-й. Ну, от, в принципі, от will, I will, так? Would, wouldn't, ці варіанти нам не підійдуть. Will, сказали вже, це єдиний правильний варіант. Won't, не буду. А мені ж, ну, заперечувати не потрібно, бо я з гарним настроєм іду, я дійсно буду мати гарний час. Would, я б, я б не. I wouldn't. Це нам не підходить. Won't нам по змісту не підходить, бо нам не треба заперечувати майбутню дію. Відповідно, це буде слово will. Ну, і тут, and I phone you from there. І я зателефонувати тобі звідти. Я збираюся, я є телефон, я не збираюся зателефонувати, я буду телефонувати. Ну, дивіться, I will phone you from there. В принципі, людина ще не поїхала нікуди, да? А людина вже планує зателефонувати. Ми говорили з вами, що це структура to be going to, якщо людина збирається телефонувати. Тому ми підставимо I am going to phone you from there. So that will be the logical answer. So this was the grammar exercise. Actually, we had two grammar exercises from grammar revision block. So now that is the end of our lesson, dear students. I don't have any tasks for you anymore. So be safe, have nice time, and see you in our next lesson. So goodbye for now. So see you later. Bye-bye.